Пан Олександр прийшов під стіни облдержадміністрації з двома мисливськими собаками. Ми двоє прийшли просто з собаками, тут половину собак мають. Для чогось ті собаки придбалися, правда? Для чогось вони є, виросли, вчаться для чогось. Я не знаю, це проблема дуже велика. Я тепер не знаю, що з тими собаками робити. У нас собаководство просто згине, тих собак не буде в нас. Якщо полювання не буде, собак не буде. Сезон полювання, який стартує 17 серпня, під загрозою. А товариство, якому понад 8 тисяч мисливців та рибалок, може припинити працювати. Проблема в тому, що 22 липня закінчується термін експлуатації мисливських угідь. Продовжити договір має відповідне рішення сесії Тернопільської обласної ради. Оскільки засідання не відбувається, через місяць діяльність товариства буде повністю заблокована. Якщо до 22 числа Тернопільська обласна рада не проголосує нам продовження терміну користування мисливських угідь, 23 числа ми вступаємо не в правове поле, і ми рахуємося ніхто. І повністю починається браконьєрство по всій області. Вибити звіра, це практично буде можливо за місяць-другий, а встановити чесність звіра – це треба роки. Тому що біотехнією займатися – це треба 5, 6, 7 років для того, щоб дало результат. Якщо відповідного рішення не приймуть, наслідки будуть серйозні, кажуть мисливці. Найперше – припинять відстрілювати хижих звірів, а відтак можливі спалахи сказу. Ви знаєте, що такі рижа лисиця – переносчик сказу. Не буде кому з нею боротися. Мисливці вистрілюють тисячі за сезон цих лисиць, і воно якось тримає баланс в природі, захищає трошки людей і так далі. На Тернопільщині 900 тисяч гектарів мисливських угідь, з них 85% закріплені за товариством мисливців і рибалок. Якщо термін оренди не продовжиться, може спричинити рейдерське захоплення та розкрадання майна громади, вважають мисливці. Це і робочі місця людей, і наприклад, прибуток торгових організацій, які втратять дуже багато. Це проблеми собаківництва, адже багато людей годують, доглядають, займаються племінною справою, і їхні вихованці не можуть потрапити на полювання. Це і питання браконьєрства, адже браконьєри не будуть чекати. Доки мисливці в угіддях, браконьєри вдома. Це і питання, наприклад, обліку дичини, бо мисливці не тільки її добувають, але займаються її обліками. До мисливців та рибалок з представників обласної ради ніхто не вийшов. Люди зареєстрували свої звернення і пообіцяли повернутися сюди 2 липня з собаками та рушницями. Якщо 2 липня не відбудеться сесії і не буде прийнято рішення стосовно продовження терміну користування мисливськими угіддями, то ми почнемо страйк. Користувачів мисливських угідь.